Інформаційна служба «Інтера» продовжує працювати в ефірі марафону «Єдині новини». Я Олексій Фадєєв, вітаю. Кадрові ротації в Україні тривають і на часі знову зміни у Кабміні. Хто на які посади претендує або не претендує, розкаже Анна Камінєва. Лютневий міністропад. Кадрові перестановки тривають. Цього разу в Кабміні та СБУ. Міністра оборони Олексія Резнікова можуть відправити у відставку. Така інформація з'явилася напередодні. Міністр прокоментував її на прес-конференції. Рішення бути міністром оборони або не бути приймає одна людина, це Верховний Головнокомандуючий, президент України Володимир Зеленський. Тільки за рішенням президента України я буду приймати ті чи інші рішення, а далі буду знову ж таки робити те, що мені запропонує президент України, що я в команді, я буду робити все для ради нашої перемоги. Мій фах, ну, як мінімум юриста, дає мені можливість думати оптимістично, що я точно знайду собі цікавий проект, який дозволить нам не просто перемогти в цій війні, а ще потім покарати військово-політичне керівництво Російської Федерації. Та вочевидь, рішення про відставку уже є. Принаймні, про це надвечір повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Олексій Резніков у рамках уряду переводиться на посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості для посилення військово-промислового співробітництва, що абсолютно логічно, враховуючи його експертизу по Рамштайну і необхідність підняти міністерство, яке повинно робити більше. Та те, що Резнікова пересадять з одного міністерського крісла в інше, стало і для нього новиною. Він заявив, якщо йому надійде пропозиція очолити Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості, він відмовиться. Військова промисловість зараз і взагалі промисловість – це питання виживання держави. Нам потрібні власні дрони, потрібна власна промисловість, орієнтуватися на цьому, щоб не залежати від, в тому числі, західних партнерів, які з різних причин можуть припинити постачання зброї. Він би там був дуже корисний, але, судячи з його заяв, він не хоче йти на цю посаду. За інформацією Арахамії, якщо Резнікова таки знімуть з посади, новим міністром оборони може стати очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Але, знову ж таки, зареєстрованого подання президента поки що немає. Окрім того, невдовзі може з'явитися і новий міністр внутрішніх справ. Нині його обов'язки виконує Ігор Клименко. Його призначили 18 січня після трагедії з гелікоптером в Броварах, де загинуло вище керівництво МВС. Також зі статусу ВО на постійне місце голови СБУ планують перевести і Василя Малюка. Пан Малюк на своїй посаді продемонстрував, ну, такі приголомшливі, як нам сказав, результати, особливо в порівнянні з ніяким паном Бакановим. Ось ми бачимо і робота по контррозвідці величезна робиться. Ми бачимо, що і по лінії корупційних скандалів. Рівень довіри до СБУ різко зріс. СБУ зараз на другому місці після армії. Там приблизно 40-50% довіри. Ніколи такого в історії України не було. Утім, поки що це лише попередня інформація. Жодних зареєстрованих подань про звільнення чи призначення того чи іншого міністра на сайті Ради ще немає. За процедурою, за такі рішення має проголосувати парламент. Та чи знайдеться необхідна кількість голосів, а це має бути 226 за кожне окреме призначення, дізнаємося найближчим часом, коли Верховна Рада збереться на чергове засідання. Анна Каменєва, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».